Волонтери випустили свіжий наклад календарів на 2015 рік для збору коштів на закупівлю машин для бійців АТО. Щотижня активісти громадської ініціативи «Колеса народного тилу» передають 3-4 машини в бойові підрозділи. Наразі вони мають 27 заявок. Машини, які використовуються для спецзавдань на передовій, закуповуються в Європі. Які машини використовуються для інспекції переднього краю, для розвідки, для спеціальних операцій? Нужна маневренность, нужна быстрота, нужна проходимость. Отдаем предпочтение 2-3 моделям внедорожников, вот, учитывая там и грузоподъемность. Были заказы от ребят, нужно было бронировать, бронируем лобовые стекла, бронируем карты дверей. У нас порядка сейчас 25-27 подразделений, вот, есть заявки от ребят под различные задания. Передали уже 27 машин, не считая 5 автомобилей скорой помощи. А сейчас у нас в обслуживании, в процесі передачі ще знаходиться 14 машин. Перший тираж календарів, випущений на початку року, дозволив зібрати 160 тисяч гривень. Міністерство освіти і науки просить вчителів взяти участь у відборі підручників для учнів 4-х та 7-х класів. У період з 2 по 20 березня на порталі «Репозитарія навчального контенту» за вибір вчителів змагатимуться близько 220 оригінал-макетів конкурсних підручників. Для використання сервісу вчителям необхідно відвідати сайт «Репозитарія», перейти на сторінку «Конкурс підручників» та знайти всю необхідну інформацію, а також відео, що демонструє, як знайти та придивити запропоновані для відбору підручники. Також на сайті можна стежити за перебігом відбору. У Міністерстві освіти переконані, що участь педагогів у відборі нових підручників стане важливим кроком до підвищення якості української освіти та виховання конкурентоспроможної української молоді. «За мир проти війни» діти створили серію мультфільмів на підтримку українських солдат. Поки із 12 запланованих антивоєнних анімаційних стрічок у світ вийшло лише 4. Приміром, в одному з мультфільмів любителів воювати на перевиховання забирають інопланетяни. Тоді в Україну, на думку автора, прийде мир та спокій. Таким чином юні патріоти намагаються підтримати бойовий дух українських військовослужбовців. Війна – це лихо. Своєю творчістю діти закликають до миру не тільки в Україні, а й на всій землі. Мультфільми обіцяють повести на передову, аби показати бійцям, щоб ті хоч трохи посміхнулись. У Дубаї відкриють футуристичний музей майбутнього. Він матиме різноманітну функціональність – від музею з найостаннішими досягненнями людства до виставкового центру та лабораторії ідей. Будівля у формі овалу буде розміщена всього за 7 хвилин від найвищої споруди в світі – хмарочосу Бурдж-Халіфа. За словами шейха Мухаммеда, музей повинен стати інкубатором для створення найбільш інноваційних ідей у світі та виставковим центром, де ці ідеї можна буде презентувати людству. Музей стане частиною щодо глобальних перетворень, які запланувала влада Дубаю, щоб перейти від нафтової залежності та зробити місто одним з найпотужніших світових центрів. Музей планують відкрити у 2017 році.